TOSL-студентки Кристина А. Катя. Вчера по университе шли до книг купецтве в обходном центру. Катя милує списовательку Джоан Роулінгову, а хотілася купити її нову книгу. В обході була довга фронта, прото Кристина А. Катя шли до фудкорта, а купилися обід. Їдли риби, а салат. Було то левне. Пак шли до книг купецтві, а Катя купилася книгу. Пак студентки виділи рекламу нового фільму в обходном центру, а шли до кіна. То був новий фільм їх облюбленого американського режисера. Вечір був вельми займовий.